Щиро запрошуємо вас до цього храму для присвячення іконостасу і здійснення великодніх жертви на славу Богу і на прославу нашої церкви. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Пречистіший Отче, Пане, беру в Христі, брати і сестри, нині такий гарний ювілей 250 років вашого храму разом молитися його імені, бути з вами, розділити вашу радість, а так само підняти свої молитви до Господа Бога і просити Божого благословення для вас, для вашої парафії, для ваших родин. Когось телефон є. Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і навіки вічні. Тебе, Бога Отця, єдинородного Твого Сина, і Пресвятого Животворящого Твого Духа, пречисту, преблагословенну і всіх святих Твоїх зображення, яких є на іконах Отців, достойно вшановуючи Твоє божественне милосердя, прикликатиму заради Твого добросердя і молитов святих Твоїх, скоро вислухай відпущення гріхів даруй, і сподоби їх благі бути спадкоємцями.
Богоємцями царство Твого. Ти, бо єси Бог милости і щедрот, і чоловіколюб'я, і тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим благим, і животворящим Твоїм Духом, завжди нині, і повсякчас і навіки вічні. Освячуються ікониці, іконостас цей, охопленням цієї священної води на честь і славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і в пам'ять святих Його. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чистому образу Твоєму поклоняємося, Давид. Громадце, прощення провіщі наше Христе, Боже. Моли, благоволимися, повізити на хрене, щоб ізбавити тих, що їх провізити від неволі Божої. Тому благодарно плечемо Твої. Не маєш на Богу, це спас наш прийшовши спаси світ. Я ж на сьогодні трохи сум був зранку, але зараз отець Дмитрий Іван розвеселив нас трохи. Я щиросердечно дякую отцю Івану Дмитрию, вікарію судовому, за ці теплі слова, за те, що він приїхав, щоб нам посвятити цей іконостас, відбути нам святкування 250 років нашого храму. І я щиро дякую, Отче, за ваші теплі слова, за ваше привітання. Нехай Господь Бог благословить вас на вашій Божій ниві. У тому Божому винограднику даруєм сили, наснаги до тої духовної праці, даруєм щастя, здоров'я вам, вашій родині, і нехай Господь Бог сотворить вам многая і благая. Сердечно вітаю всіх моїх дорогих парафіян, чи вітаю районну міську владу, вітаю всіх наших гостей, всіх тих, які прийшли сьогодні на це свято. Вітаю ваші родини, ваших дітей, внуків. Вітаю тих ваших, які далеко від рідного краю, від своєї домівки. І вони серцем линуть до цього храму. Вони би раді були разом побути з нами, але це неможливо. Щастя, здоров'я всім вам. Миру, згоди, любові Божого благословення, опіки Матері Божої нашої святої покрови. І нехай всім вам Господь Бог сотворить многая і благая діта. Бог, який нам різьбив ці царські ворота. Він наробився дуже багато, довго, тяжко. І ми вручаємо цю ікону і цю книжку роботи Вінцера. Нехай Бог дає йому наснагу до його праці. Хай благословить його ручки, його пальчики, але щоб не зазнавався, а завжди все робив з Богом, для Бога і для Божої прослави. Олег Голові районної ради міста Бучка, район Бучка. Щасливо міста Божий. Всечесний всім, всечесний вікарію. Я від себе особисто, напевно, від влади всієї, хочу привітати нашу церковну парафію, нашу громаду церковну з тим знаменним святом, яке сьогодні до нас зійшло. В свою чергу довго думав, що подарувати, щоб воно запам'яталося, щоб про це можна було говорити, щоб цим можна було тішитись. І прийняв таке рішення, порадившись вдома, що все-таки про нашу церкву дуже мало розповідають. Якщо брати хроніку історичну, невеликі абзаці, десь відображені в енциклопедіях і інших посібниках. І тому зійшла на думку все-таки випустити книжку про наш храм. Назвав я її «Храм серця і душі».
Тому що цей храм повинен бути в нас, в серці, а тут ми дбаємо про свою душу. Тому я хочу передати отче вам і оцю Олегу. Це невелика поки що партія, тому що ще не спіли повністю все виготовити. Я думаю, на подальше ми зможемо ще більше все-таки, щоб тиражів був. От ми передамо на церкву. Тут є історія. Тут є історія, яка від початку будівництва церкви до періоду тих чорних днів, коли вона була закрита, і є новітня історія. Новітня історія – це та, яка прийшла до нас разом з незалежністю нашої держави. І до сьогодення. І наша боротьба за сакральні цінності, і те, як ми відстоювали. Тобто, я думаю, що прочитають діти, прочитаєте ви, будете мати про що згадати. Ну і в свою чергу голова адміністрації також просив передати вітання. Вітання, отче, вам з великим святом. Він казав вручити присолюдно. Я повертав вітання. Але він сказав вручити присолюдно. Так що я виконую його волю, бо потім когось питає, скаже, що я не так зробив. Тому я від всіх, так само і від голови адміністрації Василя Михайловича також вітаю нашу парафію і від міської ради також. Я дуже дякую за увагу. Слава Ісусу!